Загоряння у квартирі по вулиці Франка в місті Кролевець виникло близько 6-ї вечора. Рятувальникам зателефонував син власника, який перебував поряд та відчув різкий запах диму. Вогнеборці виявили, що вогонь поширився на стіни та стелю кімнати площею до 60 квадратних метрів, а також охопив меблі та інші домашні речі. Менш ніж за годину пожежу вдалося подолати. Чоловіка, що був травмований, госпіталізували.